Таких людей, як Віталік, називають метеликами. Його тіло вкривається ранами, шкіра тонка і вразлива. Пальці на руках і ногах зрослися. Він щодня терпить біль, намагається бути обережним у всьому. Мама завжди поруч. У Віталія є сестра Марія. Дівчина навчається в одному з київських університетів. Півроку тому лікарі виявили у неї гостре запалення підшлункової залози. Місяць тому терміново зробили операцію. Мама Люба, залишивши все, відразу поїхала до доньки. Доглядала її та одного дня і сама занедужала. Її схопило серце і відмовили ноги. А додому я вже не могла доїхати. До поїзда дійшли, вона взяла білет на другий вагон, до другого вагону я не дійшла. Дійшла до 11-го, так сіла в 11-й, тоді ще раз брали другий білет, бо до другого вагону я вже дійти не могла. Про свою хворобу жінка знає давно. Весь цей час намагалася з нею боротися самостійно. Час від часу підліковувалась. Дихати не дає, лежати не дає. Сидиш, лягаєш, встаєш, бо воно душить. Через хвилювання у доньки Марії ускладнилась хвороба. Зараз вона знову у лікарні. На зв'язок з рідними виходить через скайп. Це ж мама, як можна за неї не переживати? А особливо, коли вона не каже всієї правди мені. А то боїться, тому що мені не можна хвилюватись, оскільки в мене ускладнення через нерви. За маму хвилюється і син Віталік. Якщо станеться найстрашніше, то я навіть уявити не можу. Мені чомусь здається, що буде удар прям такий по всій сім'ї. Тому що я в сім'ї хворій і сестра дуже близька з мамою, вона дуже з нею спілкується, про все їй розповідає. І якщо так в моральному плані, то дуже сильно постраждає сестра. Я за це теж переживаю. Без заміни серцевого клапана серце пані Люби може зупинитись у будь-яку хвилину. Вартість термінової операції – 150 тисяч гривень. Така сума не під силу родині, адже єдиний годувальник у сім'ї – пан Мирон, звичайний електрик. Дуже погано, тому що треба по догляду за Віталіком, за сином доглядати, і треба і їсти, готувати, і попрати. Дуже багато бракує мінкоштів. Я дуже прошу людей, хто годен допомогти, там хоча б гривню, 2 чи там 5, бо, як той кажу, з бідного, як той кажу, на сорочку бідному пониці буде сорочка. Вже у ці вихідні подружжя Птиць поїдуть до Києва. Після обстеження пані Любі зроблять операцію, а потім ще довга реабілітація. Небайдужих родина щиро просить про фінансову допомогу. Реквізити банку ви бачите на своєму екрані.